За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Зухвале вбивство майора Збройних сил України наробило неабиякого галасу в прифронтовому Артемівську. Загиблого чоловіка знайшли просто неба. Ані табельної зброї, ані телефону чи грошей при ньому не було. Лише паспорт знайшли неподалік. Нападників шукали недовго. Вже ввечері бійці батальйону «Свята Марія» зупинили автомобіль, яким кермував сп'янілий водій. Пасажиром ж виявився один з вбивць. Задержаного пасажира автомобіля взятий мобільний телефон з оружієм. Не спеціально йшли вибирати і без якого-либо умисла, а просто вже по ходу. От і виявляється, що в очах нападників ціна солдатського життя – 300 гривень та мобілка. За словами затриманого, з майором він і його поплічник познайомилися напередодні. Заманили в автівку, там вдвох підступно задушили ременем безпеки, після чого обікрали та кинули тіло на околиці міста. Другий поки не задержаний. Відбувся в його поїздці. Лічність встановлена. Збройний конфлікт на Донбасі кожного дня забирає життя військовослужбовців. Ці люди ладні жертвувати собою, аби жили інші. І тим сумніше, коли солдат вбивають не ворожі кулі, а люди, яких вони присягнули захищати.